Хочу вам презентувати таку мікропрезентацію, я її озвучу, щодо агентів терапевтичних, які ми маємо наразі для того, щоб скомпенсувати генетичний дефіцит волатного циклу. А потім ми послухаємо вже нашу останню лекцію. Значить, ви тільки що бачили доповідь, прекрасно прочитано про те, що дефіцит волатного циклу є один з найпоширеніших розладів, який є в організмі людини. Зараз вважають, що носієм хоча б одного поліморфізму генів волатного циклу є 30% населення. Комбінація таких поліморфізмів, особливо в гомозиготній формі, вона приводить до клінічної квартирні хвороби. Ось перед вами цей слайд, що ви вже бачили. Він показує послідовність метаболізму фолієвої кислоти, коли вона потрапляє в організм, до її активної форми, яка називається 5-MTHF1 або 5-метил-тетрагідрофолат. І це найбільш активна метаболічна форма. І через мутації в генах просто-напросто фолієва кислота може не доходити до цієї активної форми, і відповідно фолатний цикл може не працювати. Це приводить до вторинного збою метіоніну на циклі і феномену гіпергомоцистинемії, аутоінтоксикація організму. У нас є компанія, яка представляє продукцію антидотів для пацієнтів з дефіцитом платного циклу. Це наш сьогоднішній спонсор. Я, користуючись нагодою, висловлю свою щиру подяку за підтримку нас в організації даного онлайн-семінару, це Danson Pharma. Вона представляє продукцію відомої міжнародної компанії Ximagen. Ви бачите перед собою декілька продуктів, дуже корисних для детоксикації пацієнтів з дефіцитом фолатного циклу і феноменом гіпергомоцистинемії. Це активні форми фолієвої кислоти. Вже кінцевий активний метаболіт, який пройшов всі етапи, які можуть бути порушені в організмі людини, він вже готовий і може надійти зразу в організм, оминаючи мутації, оминаючи генетичні блоки. Це 5-метил-тетрагідрофолат, або скорочено 5-MTHF. Дуже ще корисна комбінація – це поєднання метил-тетрагідрофолату з метильною формою вітаміна В12, з метилкобаламіном. Знову ж таки, ви маєте розуміти, що ціанокобаламін може не метаболізуватися належним чином у пацієнтів з генетичним дефіцитом фолатного циклу. А у нас більшість препаратів, які зареєстровані, це ціанокобаламін. Метильна форма, вона також засвоювана у пацієнтів з генетичним дефіцитом фолатного циклу. То вона є більш зручною і більш корисною для таких пацієнтів. Але у нас бракує продуктів на ринку метильної форми. Зараз є офіційно зареєстрований такий продукт, який містить одночасно і метилтетрагідрофолат, і метилкобаламін. Досить ефективний засіб для зниження рівня гомоцистеїна, для нормалізації його рівня і профілактики пов'язаних ускладнень. Також слід розуміти, що гомоцистеїн чинить нейротоксичний ефект і не обов'язково в таких великих концентраціях, як 50 мікромоль на літр. У маленьких дітей, у яких підвищена проникненість гематоенцефалічного бар'єру і менші концентрації, можуть викликати певний нейротоксичний ефект з ураженням мієліну. І brain sustain – це композиція структурних блоків, з яких складається мієлін, для нейрореабілітації, також до вашої уваги. Також такий комплекс нутрієнтів і метаболітів, який називається метілпротект. Це комплексний підхід також до вирішення проблеми генетичного дефіцитного фолатного циклу і до феномену гіпергомоцистеїнемії. Ви бачите склад, ці всі компоненти сприяють зниженню рівня гомоцистеїну і нормалізації метаболізму. І ми говорили, що фолатний цикл тісно асоційований з циклом метіаніну. І, власне кажучи, гомоцистеїн формується в циклі метіаніну. І вторинна дисфункція циклу метіаніну – це наслідок накопичення мутацій або поліморфізмів, їх різні автори по-різному називають, в самих генах
циклу фолієвої кислоти. Адінозіл-метіонін, да, це метаболіт, активний метаболіт, який також сприяє утилізації гомоцистеїну до неактивних форм, які не мають токсичної природи. Комплекс цих препаратів метил-тетрагідрофалат, метил-кобаламін, метил-протект, адінозіл-метіонін – це якраз і є той метаболічний щит для багатьох пацієнтів з генетичним дефіцитом фолатного циклу. Так, ці пацієнти можуть потребувати і інших форм терапії, залежно від того, які ускладнення формуються. Але от про що ми говоримо, це є базисна метаболічна терапія, яка регулює базисні метаболічні порушення, які виникають у пацієнтів з дефіцитом фолатного циклу. Це невеличкий такий екскурс, щоб ви були зорієнтовані, що на ринку України є вже продукція, не треба і замовляти спеціально, як це було раніше. Треба було по два тижні чекати за кордон. У нас є зареєстрована продукція високої якості для клінічного ведення таких пацієнтів. Дякую за увагу. А зараз ми переходимо до останньої доповіді в нашій сьогоднішній програмі. Я радий запросити професора Майсенко Валентину Олексіївну з дуже цікавою доповіддю, яка стосується проблеми мікробіома і мікробіоти. І повторююсь неврологам, що зараз активно розробляється проблема вісі мікробіота кишківник-мозок. І в цьому контексті буде дуже-дуже корисною дана лекція. Дякую. Передаю.